Не врожай зернових у США, в Європі, в Росії. Відтак світові ціни на зерно в липні досягли нового історичного рекорду. Тонна пшениці вартувала 340 доларів, тоді як рік тому 300. Не особливо врожайний цей рік і для півдня та сходу України, де традиційно вирощують продовольче зерно. Натомість Тернопілля цьогоріч вперше матиме таке, як і південні області, зерно першого класу. А вал зернових прогнозують у 1 600 000 тонн. Відтак аграрії саме нашої області могли б скористати із ситуації на зерновому ринку. Ціни на зерно в Україні хоч і не дуже, та все ж ростуть. Починає брати другий клас по 2050, бачите, ціни ростуть, ну, в нас ще незначно, а ціни на ячмінь вже зросли до 2200, на пивоварні ячмінь до 2200 за тонну, навіть 2300 вже є. Ціна на держзакупівлі за форвардними контрактами в Україні не змінилась. 1900 гривень за тонну пшениці першого класу, 1800 – другого. Сільгоспвиробники Тернопільщини за державними форвардними контрактами отримали 46 мільйонів гривень. Зараз держава приймає зерно і виплачує другу частину грошей за форвардними закупівлями. Сільгоспвиробники отримали 50% оплати, це 900 гривень і 950 гривень за здане зерно. Це, по суті, був безпроцентний товарний кредит, який надала держава. Ну і держава зараз вже хоче закупити це зерно по 1800, по 1900 гривень. Звичайно, вже закуплено в аграрний фонд 1 200 000, буде ще 800, це 2 мільйони. 2 мільйони тонн зерна для України цілком досить, аби не збільшувати ціни на борошно і хліб, каже влада. І ця ситуація, контрольовані ціни, потрібна, тому що все-таки з цього борошна нам прийдеться з цього зерна нам прийдеться робити борошно. І воно ще буде по тих цінах минулорічних, по яких зараз держава приймає зерно. Це в свою чергу дасть можливість хлібопекарським підприємствам отримати дешевше борошно, і це дасть можливість не різко не піднімати ціни, чи взагалі не піднімати ціни на хлібобулочні, на хліб і на хлібобулочні вироби. Форвардні закупівлі мусять бути витримані в раніше домовлених цінах і укладених угодах. А коли підуть масові і спотові закупівлі зерна, корективи у ціни на зерно нового врожаю будуть внесені, переконаний Андрій Хома.